Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Ця жінка вміє перевтілитися у будь-який образ дуже швидко. Як їй це вдається? Та як відбувається життя актриси? Запитаємо прямо зараз. Ольга Тихоненко, актриса і помічниця режисера міського муніципального телетеатру. Ми маємо змогу дивитися ваші вистави. Дуже дякуємо вам, раді, що прийшли. Тож, пані Олю, багато на сьогодні ви вже зіграли ролей, але якісь, мабуть, є улюблені, якісь більше подобаються, якісь менше, в яких ось ви переживаєте свої почуття, а десь, можливо, і ні. Ну, не скажу, что так много, но роли есть. Вот, и от каждой роли я получаю удовольствие. Я пробачаю, что у меня будет вырываться и украинская мова, и российская. Потому что играю я выставы украинскую мову. Вот, и в моем обиходе появляется украинская мова. Так что пробачьте. Ролей немного, но они все любимые. Они все нравятся, я их проживаю. Не сначала, ну, не сразу я их принимаю. Не сразу принимаете, да, так? Да, не сразу. Вот. А потом в процессе работы, игры получаешь задоволение. Ну, ось ті спектаклі, з якими ви вже, як то кажуть, вжились, так, зживаєтесь, вони дуже такі зворушливі. І там не просто треба прийняти себе там, чи показати якось, а треба, мабуть, дістати щось, і актриса, вона повинна бути наповнена чимось, аби показати це, бо якщо його не буде, то це треба, звідки ж його візьмеш? Це справді треба, щоб це все було. Тобто так. Достатній, мабуть, життєвий досвід, чи що саме повинно саме бути? Саме так, тому що в мене вже є великий досвід внутрішнього от, в моїй душі, і зараз я це віддаю. От. Ну, взагалі-то я не думала, що я буду акторкою. Так? Да. А як так сталося у вашому житті? Це, мабуть, це доля, так? Це доля. Це доля. Спасибо режисерам, які повірили в мене. От. Спочатку були пластичні ролі, а потім вже і змогою розмовляти. Ось, господи. Ну, ви можете так зараз, як вам зручно, тому що насправді роль, вона може бути такою, яку ви вже відрепетирували, так, яку ви вже показали, там все промовляють актори вже те, що потрібно, той текст, який буде в спектаклі. Тобто вони це відпрацювали, а в звичайному житті людина може себе зовсім інакше почувати, інакше себе поводити, так? А з приводу ось мови, якщо вона ось українська, так, а ви не в житті не постійно говорите, чи це складно для вас? Складно. Складно, але я бачите, я думаю іноді вже по-українськи. Ну, це вже, значить, вот. Крок вперед. І у нас є вистава, там, де граємо двома мовами – російською і українською. Я працюю російською мовою, а мій сусід, актор, украинскую мову. И когда мы прогоняем текст перед спектаклем, делаем репетицию, и я ловлю себя на том, что я уже заменяю русские слова украинскими. Угу. Такая, стоп! Мне говорят, Оля, нормально, нормально, хорошо, подойдет, работаем дальше. И это у вас сейчас такая работа над собой, так? Да. А из тех ролей, которые наибольше вам запали в душу, ось кто это был? Наибольше до души. Та всі, мабуть. Ну так, щоб ми граємо таку чудову виставу «Дорога помила, як би нам пришити стареньку». І там я граю таку дівчинку легкого поведіння, Глорія. Вот. І мені подобається її перевоплощення. Вона починає з одного рівня, а закінчує другим. От вона проходить всі етапи і уходить від ролі мошенниці, становится нормальной.
А ось вам часто доводилось не просто переживати, а змінювати якимось чином акторів, змінювати, можливо, їхні долі? Чи це вже залежить від режисера? Чи він дозволяє бути акторові таким, ось тому героєві, щоб він був іншим, наприклад? Так, ось справді хтось може зіграти ту ж саму Памелу ось такою, а хтось може її показати іншою. Ага. І може в чиємусь виконанні вона би не стала вже на той шлях саме такою. Ну, це режисер. Каждый режиссер трактует пьесу, когда он ставит спектакль, по-своему. Он находит какие-то ниточки, которые он хотел бы показать. Потому что спектаклей очень много, они все разные, они отличаются. И вот мою линию режиссер построил как перевоплощение от низкого уровня падшей женщины, вот, мошенницы, до... ну, как правильно так выразиться, с почуттям, с великою душою. Угу. А, тобто вона не просто такою була, а вона вже в процесі, ми побачили, вона розкривається, вона в процесі може да. показатися нам зовсім іншою да. людиною. З собою ви принесли ще багато таких аксесуарів. Ой, да. Що це таке? Це, я тут дивлюсь, що не, лише, не лише капелюхи, а тут є ще ну, ляльки. Капелюх, так. А це мій, взагалі-то я дуже люблю головні убори. И когда я их одеваю, вот для меня уже становится, понимаете, вот я одела. Уже образ. Да, уже образ. Думаю, так, вот этот спектакль «Мой человек сосет и морква», я буду выходить в шляпе. Думаю, жена-стоматолог может быть в такой шляпе. Потом она ее снимает, вот, в процессе, но она помогает. Так. Внутренне. Когда ты ее уже забываешь одеть, уже ну, що-то не вистачає. Угу. До кожного образу треба щось додавати, так? Тут режисер дозволяє. Так. Образ формують актори не завжди. Є ще там костюмери, які можуть підказати, але мені здається, що у вас є такий посил внутрішній, коли ви можете теж запропонувати, і режисер навряд чи відмовить. Так, ні, ну, угу. Бувають такі моменти, коли режисер стоїть на своєму і говорить так, і по-другому ніяк. Когда мы начинали, вот опять вернусь к Памеле, вот, художник по костюмам увидела меня в таких лосинах, говорит, Оля, твоя фигура должна быть обтянутая. А мне было так неудобно, мне было так некомфортно. Я играла, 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 а потом так потихонечку-потихонечку и заменила. На коротенькую юбочку, такие вот колготы в сеточку. И мне стало комфортно. Вот мне стало настолько комфортно, вот... Що режисерка таки погодилася? Режисер так? погодився. А, режисер погодився. І художник по костюму теж. Ага, зрозуміло. Тобто вони побачили, що можна і так, може бути і да. так. Так, справді, якщо є в образі, можливо, якась усталена думка, там, що це може бути лише отака облягаюча форма одягу, то у режисера є в задумах. Да. Але може бути ще варіація, як то кажуть. Так? Да. І також в цьому спектаклі я виходжу в такої полупрозрачної, обтягуючої комбінації. И тоже мне было неудобно. Думаю, ну как это так, я буду выходить, на меня будут смотреть столько глаз, а у нас зал небольшой, и каждый изъян, и все это заметно. И меня переубедили, да, Оля, надо, надо, надо. Ну вот... Надо. Це дуже близько з глядачем. Да. Насправді, ось цей театр, телетеатр, він дуже такий споріднений з усіма учасниками, тому що тут є актор, тут вже поблизу сидить глядач, і можна навіть спілкуватися, можна до нього якось звертатися. І дуже зараз розповсюдженою є така форма спілкування з глядачем. І також ви теж все це берете до уваги. І ближчими стаєте. Да. Чи це вас... Допомагає. Допомагає вам? Допомагає. Угу. Ну, буває по-разному. Волі-неволі ти все одно слышиш репліку із зала. Вони обсуждають, вони переговарюються друг з другом. А чому це так? Ага, это вот так вот. Угу. А мне это не нравится. И когда это слышишь, когда совпадает, хорошо, когда не совпадает, задумываешься. Угу. Думаю, надо так подумать, как можно изменить, чтобы
Ну, особо так не міняємо, але от мнення... Тобто є думки, які ви чуєте, да. Є глядач, який може щось там під своє почути, переказати, і ви все це так ловите швидко, да. Так? У нас «Замовляю любов», я там граю під таки мошенницю. Тоже с таким перевоплощением. Сначала мошенница такая несчастная, парикмахер, которая чуть ли не беженка работает. Вот. А на самом деле она мошенница, которая вот пришла в дом, знаешь, что ей треба. Знаешь, что ей треба, да. И, а кто ваш человек? Я кажу, астроном. А потом человек говорит, я астроном. И в зале, а, ты представляешь? Так они муж и жена. Так они разводят вдвоем. А как это так? Угу. Ну, типа... А ось тут взагалі дуже цікаво, тому що коли людина насправді в житті ніколи не займалася подібним і взагалі не знає, як це, когось обманювати, це ж взагалі, ну це страшно, мабуть, виходити і все це показувати, і вот треба щось да, ловити. Так, от тут було складно, от тут було складно. Як же так зіграти мошенницю, яка... Така бідна овечка, а на самом деле не бідна овечка. Ну, треба, щоб люди знали. Тобто тут, мабуть, подвійна така задача. Ось актриса, яка виконує роль, їй потрібно бути одразу такою, щоб всі побачили, що вона ж така бідна, нещасна, так? Але в той же час, щоб був натяк на те, що вона злочинка. Тому що, ні, от в нашій виставі наоборот, ніяких натяків. От потрібно грати так, щоб потом в конце уже выйти. И то, когда мы играем в финале, и тоже еще непонятно. А потом, когда я уже выхожу совсем кардинально в другом образе, в красной шляпе, в костюме. А ось така вона стає. Да, і... І то зрозуміло, ніяка вона не овечка. Ого! Ого! Так, тобто тут задача режисера якраз здивувати і тримати інтригу аж до останнього, моменту, так, щоб глядач потім тільки зрозумів. Да. А як ви над собою працюєте? Як вам вдається тримати ось ту лінію поведінки будь-якого персонажу? Безконечні мислі... проработка внутри себя. Слушаешь режиссера, то, что он говорит, и потом находишь сама зерно образа. Ну, ось мы бачимо зараз ті ролі ваші. Да, вот это как раз я вот такая вот несчастная, парикмахер, пришла сделать причесочку. Вот я с мужем, якобы, что ты тут делаешь? Дуже такі яскраві фото, одразу видно, що тут. А от це те, що я говорила, потрібно от, ну, такий комбінації. Образ, коли треба показати себе оголеною, можна сказати так, і перед всіма, і це ж робота акторки. А коли незручно, то, мабуть, теж є якийсь такий незручний момент. Як ви з цим боретесь? Як ви боретесь з цим? А коли виходиш на сцену, а пропадає все? Пропадає страх. Не дивитись ні на кого. Ні на кого. Просто граєте, віддаєтесь сцені і все? Да. Я в останнє час поймала себе на тому, що коли я граю, я в принципі зал не бачу. От є сцена, є життя на сцені, і вона проживається. І... З вами легко вашим колегам? Думаю, що так. Але, ну, так, якщо не... Не моя українська мова, яка іноді підводить мене. Ну, нічого. А, ну, у нас такий маленький театр, і всі актери, ми настільки сплочені, ми так друг другу всі допомагаємо. Я допомагаю в чому-то, в чому я сильна. Мені допомагають, в чому я не сильна. Ну, от. Ви взагалі, ще й окрім того, що ви актриса, ви ще дуже професійно займаєтесь хореографією. Так. Тобто ви ще і хореограф-постановник, і ви знаєте, як правильно ставити пластику, як себе показати на сцені, які треба додати рухи. І взагалі, ось ми бачимо там образ Білявки, наприклад. Да, взагалі, мені здається, що це таке перевтілення кардинальне. Як вам Білявкою? А мені сподобалось, незручно, але сподобалось. А так, чому незручно? Ну, от як-то побачити себе блондинкою, всі кажуть, Оля, так це твій цвіт, ти повинна перекраситися. Я говорю, ні, тобі йде. Син говорит, ма, ну, да, хорошо тобі. Я говорю, ні, я лучше так. А що, Білявка, вона вимагає до себе уваги більше, чи що? А якесь відчуття внутрішнє зовсім інше.
Чому? Вот я тут играла Щур-Пацюківську, а вот Білявка, да, Щур-Пацюківська, вот можно все. Можна все. Можна а ви все. Собі ставите перепони в житті. Так. Да. І отут от я іграла, і мені можна було все. Так, може спробувати. Нехай в житті відкриються нові можливості. Тоді можна буде все. Ось такі ще ми бачимо ваші перевтілення. Да, теж от дуже цікаві. Глорія. Угу. А ось, наприклад, такі серйозні, ну, я маю на увазі історичні постаті, от вам теж доводилося грати, так? А що там? Чи ви настільки перевтілювалися, щоб люди впізнавали і знали вже, що це саме вона? Ну, от Фріда, наприклад. Ну, я не знаю, чи Фріда, це воно? Чи так ви Фріда, це взагалі моє состояние душі в останнє время. Я так і думала, що так, мабуть, і є. От, видите, яка мошенниця потім вийшла. Угу. Нічого собі. Ну, ось воно, капелюх червоний, змінив капелюх, все. Да. Художня говорила, я хочу, щоб ви були в такому длинному, елегантному платі. От я бачу вас в платі. Ви ж будете в ресторані, в платі. А я ходила, думала, а чому в платі? Ну, нет, не в платье. Я говорю, если я играю мошенницу, я бизнес-вумен, то я говорю, давайте попробуем костюм и шляпу. И так співпало. И у меня были красные туфельки. Вот красные туфельки были отправной точкой. И от нее появился костюм, красная шляпа. Вот Ольга Дмитриевна, дякую ей. Угу. А ось такі ось ляльки, вони теж потрібні для амплуа? Да, у нас була чорна вистава. Ну, в принципе, она и есть, «Черевные мандры», и детская. И для нее нужно было сделать куколки. Мы не играем, мы не кукольный театр, но мы работали с ними. У нас был такой костюм. Вы еще и ляльок зробили. Оцих ляльок, это ваш, да, ваши це моя, работы. Моя работа, да, а это мои любимые дети-бабы. Ну, наскільки людина може бути талановитою? Я не знаю, ви і граєте, і співаєте, і танцюєте, да, вот они... і тепер ще й ляльок. А це українські, так, образи? Да. Угу. Ми грали сказку. Хлопець та дівчина, можна потримати, да, трошки? Дуже, да, гарні, до речі. Настільки, дід і баба. Настільки вони такі, от, знаєте, як то кажуть, традиційно українські. Видно, що в них такі носи насуплені. Бабуся така от якраз, яка вже все життя щось там дідові розповідала. Видно, що вона така. І дідусь такий. Ну, справді, в нього ще і вираз обличчя навіть є. Це при тому, що в нього немає очей. Нема. Але вони класні просто, неймовірні. Ось такі дідусь з бабусею і ще й костюми в них. І бачимо, що вони, мабуть, з якогось регіону такого. Це Східний? Ні? Наш регіон? Я не знаю. Мне художник нарисовал образ, какой она хочет кукол. Угу. Вот. А я уже пошла, оттолкнулась. Створили просто. Да. Угу. И я уже я не придерживалась Полтава, Украина, там, Львов, Западная. Вот на почуття. Образ дідуся украинского. Мне важно было подчеркнуть характер, чтобы они сыграли так, как это должно было по сказке быть. И вот они, вот бабушка такая, ой-ой-ой-ой-ой, так оно и было. Зрозуміло, як вони виглядали, так? Такая вот была чудная. Я взяла, правда, одну, вот, их было две кизочки. Вот они такие вот. Ой, які гарні. Бачимо, що така коза теж з характером, да, в неї такі ріжки, вона така, знаєте, на козу Дерезу схожа, да, чимось, да, ось так, да, вона виглядає, і мені здається, що коза Дереза якраз і повинна такою бути. Ну, неймовірний образ, ну, просто гарна лялька, і ось тут теж ми бачимо, що у вас навіть вистачає часу, щоб і створювати ще й реквізит, і аксесуари, так, і так, все, що ну, потрібно. Так, як помічник режисера, я слежу за тем, чтобы было выполнено все, а чтобы было выполнено все, я роблю це сама. Ось так. Ще ми не побачили з вами ось такого капелюшка. А це капелюшок, от я, це лисичка. Це образ лисички. Я грала в цьому спектаклі «Черевні мандри», у нас був черевник і дівчинка. Такі є рукавички, так? Которая была такая любознательная, ей было все интересно, она все вынимала из костюма у своего черевника. И в какой-то момент она перевоплотилась в лисичку, так, и рассказала сказку про лисичку. Ось так, лисичку. Вот так, вот. Я ось была просто в комбинезончике, а я одела шапочку. Все, угу. Это был мой хвостик.
Угу. Я з цим хвостиком і крала. Ось така чудова лисичка є у нашій студії. Лисиця давно вже не їла курей. Ага. А от така до неї курочка, ні? Да, да. Це вона? Це уточка, лисичка її вкрала. Угу. Я вже не брала курочку, гусочку. Це було б... Стільки всього, стільки всього тут ще можна показати. Лошадка, на яку чумак відправився. За сіллю. А, тобто ви поєднуєте і дитячі вистави з дорослими. Є все. Є для різного вікового складу. І можна почути щось таке, знаєте, душевне. І прийти, і насолодитися почуттями. А можна прийти із дітками і подивитися лялькову виставу, де буде лисичка, буде курочка, дід з бабусею. Да. І все це побачити. Ну, це просто неймовірно добре, що все це є у нашому місті. І є такі спектаклі, де люди можуть щось для себе пізнати, щось нове відкрити, можливо, послухати там те, чого раніше не було, можливо, ще відкриються якісь такі, знаєте, спомини, і захочеться пережити по-новому ту ж саму ситуацію. Ну, а те, що у вас так відбувається перевтілення, то це просто неймовірно. З одного образу в інший, ми сьогодні три побачили отут у нас в прямому ефірі. І це дивно, що так є. І хочеться побажати вам великого успіху, тому що так вміти перевтілюватися дано не кожному. Якщо у вас це є, то справді будемо чекати, дивитися, приходити на ваші вистави. Можливо, щось ще для себе ми побачимо нове. І хочеться вам побажати більше ролей і так, щоб ваші таланти було видно з широкої сцени, з великої. Ольга Тихоненко була сьогодні в нашій студії. Ось така актриса, яка вміє швидко і дуже добре перевтілюватися. Тож не примикайте, зустрінемось за декілька хвилин.